На кожному поверсі – кухня, душові кабіни і місце для дозвілля. У кожній кімнаті – по три ліжка, розповідає заступник директора Бучацького коледжу Микола Семенків. За його словами, за три місяці відремонтували один із гуртожитків навчального закладу, в якому ніхто не мешкав впродовж 8 років. Повністю відремонтовано всі кімнати, відновлено опалення, встановлено пластикові вікна, встановлено всі умови, створено умови для проживання внутрішніх переміщених осіб. Невеличка оплата мусить бути, тому що все-таки це комунальні вигоди, і це треба платити і за воду, і за світло. У гуртожиток планує заселитися переселенка з Каховки Катерина Зеленяк. Зараз разом з мамою і дітьми мешкають у родичів. Гарні відремонтовані кімнати, свіжий ремонт всюди, ліжка. Все необхідне для життя, знаєте, в нашому стані. То столи, тумбочки, шафа є. Тут поряд ми вже бачили, є пральні, є де помитися, є де приготувати, тому дуже гарні умови. Дуже важко виїжджали. Ми виїжджали через російські блокпости. Через Снігурівку, яка наразі окупована, так досі. Під обстрілами над нами летіли гради, навколо були обстріли. Важко, емоціонально дуже важко, страшно, страшно за дітей. Але, слава Богу, за 2 дні ми доїхали від Каховки сюди. Приміщення гуртожитку опалюють дровами, розповів Микола Семенків. У випадку, як немає світла, у нас є 2 генератори, які дизель-генератори, які можуть працювати. Це, до речі, подарували нам волонтери із Польщі. І є 4 котли, 2 газових котли і 2 котли на твердопаливні котли. Твердопаливними котлами користуємося вже 8 років, досить економні. Директор Бучацького коледжу Ігор Леськів розповів, на ремонт гуртожитку витратили понад 29 мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету. Поселяти людей у відремонтоване приміщення почнуть з наступного тижня. Гуртожиток розрахований на 400 людей. Найперше, це зразу підуть 60 людей, які проживають в наших гуртожитках студентських. І ще з понеділка будемо заселяти, будуть привозити з навчальних закладів, бо ідея була в тому, що потрібно розгрузити студентські гуртожитки, тому що навчальні заклади ж були переповнені, студентські гуртожитки зайняті, проблеми з проживаннями студентів. І для того, щоб хоча б частково, звичайно, ми повністю не зможемо цього зробити, хоча б частково розгрузити гуртожитки навчальних закладів, було прийнято рішення, щоб оце їх звідти привозити. То я вже очікую на наступний тиждень прибуття 200 осіб. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.